У неї не було спецпропуску, який видають для проїзду під час карантину. У Києві жінка, яку не впустили у трамвай, вирішила помститися і практично заблокувала рух. Відео опублікували в пабліку «Київ оперативний». Жінка навмисно пішла прямо по коліях перед трамваєм, в який її не взяли. В мережі думки людей розійшлися. Одні жінку підтримали, інші розкритикували. У тій таки столиці чоловік помер за кермом. Водій автомобіля «Сангйонг» втратив свідомість, і некерована автівка протаранила 5 машин. Найбільше постраждали «Шевроле» й «Тойота», повідомляє ДТП «Київ.UA». Медики прибули на місце аварії, втім нічим допомогти вже не могли. Моторошне зіткнення на Запоріжжі. В аварію потрапили дві вантажівки. В результаті одного з водіїв затисло у машині. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували постраждалого і передали медикам. Інший водій не постраждав, повідомляє ДСНС. В Одесі зіткнулися легковики «Нісан» та «Форд». Внаслідок удару останнього відкинуло в МАФ. Автівка зайнялася і згоріла дотла. Постраждали обидва водії та пасажир «Форду». Їх госпіталізували, повідомляє місцеве видання «Метроном». У Дніпрі автомобіль «Ауді» зіткнувся з «Пежо». В останньому травмувався підліток. У нього діагностували забій грудної клітки. Постраждалого доправили до лікарні, повідомляє видання «Інформатор». Що стало причиною ДТП, з'ясовують правоохоронці. У тому таки Дніпрі водій «Форда» виїжджав на дорогу і хотів розвернутися. Втім, не встиг. Він зіткнувся з ВАЗом. Того викинуло на узбіччя, і він перекинувся, повідомляє інформатор. Водіям реально пощастило. Якимось дивом в аварії ніхто не постраждав.